умовах відключень електроенергії, як підприємства Хмельницького працюють під час відсутності енергопостачання та чи працюють взагалі. Працівники Служби безпеки України затримали депутатку з Хмельниччини, яку підозрюють у державній зраді. 4 тисячі доларів на реалізацію шкільного проєкту. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». В енергосистемі дефіцит. Чи не щодня «Укренерго» інформує таким повідомленням українців? Воно попереджає про можливі та необхідні відключення електроенергії в більшості областей України, зокрема і на Хмельниччині. Від 4 червня в області запровадили графік погодинних відключень до кінця тижня. Так, на сайті «Хмельницькобленерго» у розділі «Відключення» жителі області можуть дізнатися, коли за їхньою адресою відсутнє енергопостачання. Світло вимикають за 6 чергами. Та електроенергія може бути відсутній поза чергою, якщо вимкнення аварійні. В хмельницьких телеграм-пабліках люди скаржаться, що світло у їхніх домівках подекуди відсутнє побільш як півдоби. Все рівно без світла по 6 і більше годин. В мене з 18-ї не було, в 9-й ранку включили. О півночі вимкнули, в 7-й ранку вімкнули і в 9-й знову вимкнули. Учора в 8-й вечора виключили, в 4-й годині ранку вімкнули, в 6:30 вимкнули і немає. Дефіцит в енергосистемі вплинув і на роботу комунального підприємства «Електротранс». З 5 червня обласним центром курсує 30 тролейбусів замість 70. Зменшили кількість транспорту через зниження ліміту електроенергії. Як працюють у таких умовах водії і як реагують пасажири, дізнавались наші кореспонденти. Ми з розумінням відносимося до того, що вимикають світло. Водійка тролейбуса з дворічним стажем Ольга Бондар виїжджає на маршрут. Працювати в умовах відключення світла, каже, доводиться не вперше. Було таке, що декілька днів тролейбуси взагалі не ходили. Було таке, що ми сідали на ті тролейбуси, які перебували ніч в місті. Тобто ж ми їх брали не з депо, виїжджали, ми їх брали на лінії і виїжджали на лінію. Від сьогодні, зі слів директора Хмельницького електротрансу Сергія Бобуха, містом курсуватимуть 30 тролейбусів. Зазвичай їх 70. Ліміт на споживання знижено на 2/3. Це від звичного режиму. Фактично ми маємо третину заявленої і звичної кількості електроенергії, яка би дозволяла нам повністю рухатись. Ми маємо 10 тягових підстанцій. Технічно провели перемовини з Обленерго, з РЕМом, щоб ці наші тягові підстанції не вимикали. Тролейбуси в місті, розповів Сергій Бобух, працюють за звичним графіком – з 5 години ранку до 23:15. Хмельничанка Емілія каже, на прибуття тролейбуса чекала недовго. Менше стало тролейбусів їздити, світло виключають, але ми мусимо в таких умовах, що ми тепер живемо, приспосаблюватись до того. І мусимо миритися, куди вже дітися. Хмельничанка Яна рух тролейбусів, розповіла, відслідковує через додаток «Дозор». Тролейбусами часто користуюся з дитиною, їздити – це саме найзручніше. Поки що я не помітила дискомфорту. Графік руху тролейбусів, розповів директор електротрансу, є на сайті розклад.ін.ua, також на офіційній сторінці підприємства. З його слів, водії тролейбусів, які сьогодні не виїхали на маршрут, працюють у депо. Їх, зокрема, залучають до ремонту транспорту. Водій 45-річним стажем Йосип демонтує колесо. Часто ремонтую сам, допомагаю ремонтувати. На руки пацану мазуті, і люблю покупати запчастя. Я не білоручка, мене постійно за рулем, рулю постійно чуть не у мазуті, бо я постійно ремонтую щось. Компенсувати зменшення кількості тролейбусів в електротрансі планують збільшенням кількості автобусів, розповів Сергій Бобух. Щоденно виходить 21, ми будемо випускати, я думаю, до 30 автобусів, які будуть без розриву на пікові графіки, а працювати в дві зміни. Зникнення електроенергії навіть на нетривалий час може вплинути на якість продукції, розповіла Суспільному начальниця виробництва Хмельницького хлібокомбінату Людмила Грошко. На підприємстві працюють поточно механізовані великі лінії, в яких працює обладнання. Високі температури повинні бути для випікання хліба. Тому, коли виключається світло, відразу печі реагують на це і можливості випікти хліб вчасно та якісний немає.
підприємство, каже начальниця виробництва, основні види продукції виготовляє до опівночі, щоб до ранку розвести по школах і садочках. Насамперед для них випікають хліб. Доставляють його і в торгівельні мережі, здебільшого Хмельницького району. І наше місто, кожна торгівельна точка бере нашу продукцію. Водії приходять на роботу в 00 годин та до 6 години ранку намагаються виїхати всі вчасно. Проблеми з енергопостачанням у Хмельницькому вплинули і на швейні підприємства. На двох з них побували наші кореспонденти та поспілкувалися із власниками. Відшиває форму демінерів для благодійної організації підприємство Артема Усуховського. За його словами, під час відключення електроенергії роботу не припиняють. Торік придбали дизельний генератор потужністю 8,5 кВт. Під час перебоїв з електропостачанням його запускають. Він живить прямострочні машини, аверлаки, всю необхідну техніку для виготовлення виробів. Додатково там ми не можемо там включити там кондиціонер. Потужності генератора, каже, замало для лазерного розкрійного комплексу. Його використовують, коли електрику подають централізовано. А це, розповідає, не завжди за графіком. Графік, я так думаю, що ще не устоявся. Він плаваючий, трошки не відповідає там дійсності, як в гарну для нас сторону, так і не в гарну. Техніка під час зміни джерела енергії по-своєму налаштовується, розповідає швачка Марина. Вона довше заводиться, скажімо так. Вона не відразу вмикається, а трошки як пробуксовує. Упродовж цього тижня доводиться двічі на день вмикати генератор, каже підприємець. І припускає, з часом перебої з електропостачанням позначаться на вартості виробів приблизно на 10%. Вона і так буде там здорожчувати, тому що в цілому, якщо там є, підвищується тариф, все це впливає на курс валюти. У зв'язку з тим, що сировину закупаємо ми в гривнях, але по курсу долара, а продукція буде здорожчувати. Інше швейне підприємство припиняє свою роботу під час відключень електроенергії, каже його директор Леонід Козловський. Тоді працівниці переключаються на роботу, яку можна виконувати вручну або йдуть додому. Потужного генератора дозволити собі не можуть. Який такий генератор коштував? Ну, такий, скажімо так, від 180 десь до 250 тисяч гривень. Самотужки ми, на жаль, цю суму зараз потягнути не можемо. Подавалися ми на грант, нам грант не виділили, на жаль. Обсяги відшитого зменшуються, а замовники оплачують готові вироби, говорить підприємець. Якщо відключення триватимуть, каже, зарплату працівницям доведеться зменшити. Якщо люди не будуть мати роботи, вони не будуть заробляти, вони будуть звільнятися, вони будуть шукати собі якісь другі місця. Зараз підприємство шиє цивільний одяг, зокрема плаття, сорочки, каже Леонід. На початку повномасштабної війни шили форму для військових. Ну, потім не стало таких замовлень в зв'язку з тим. В принципі, в нас, може, і були б замовлення, але тоді почали масово в 22-му році чи в 23-му році масово відключати світло. І тоді замовлення вже перестали давати, тому що ми не можемо виконувати. Працівники Служби безпеки України затримали депутатку з Хмельниччини. Її підозрюють у державній зраді. Так, за повідомленням СБУ, депутатка завербувала своїх сина та доньку та працювала на ФСБ. За вказівкою російської спецслужби, агенти намагались виявити пункти базування та маршрути руху мобільних вогневих груп ППО, які обороняють регіон. Щоб отримати розвіддані, ворожі агенти під виглядом сімейних поїздок об'їжджали територію області на власному авто. Під час таких поїздок посадовиця приховано фотографувала потрібні об'єкти, а син цей час робив відповідні позначки на картах Google. Зібрані дані депутатка відправляла своєму куратору з ФСБ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру у скоєнні державної зради. 4 тисячі доларів грантових коштів на реалізацію власного проєкту отримали учні 10-го Г-класу Хмельницького ліцею номер 1 від Американської міжнародної організації IREX. Вона спеціалізується на сприянні освіти та розвитку. Школярі стали учасниками підліткової програми «Єднання заради дії» та розробили власний проєкт для спілкування між місцевими підлітками та ВПО. Світ громад – настільна гра, найбільш вартісна серед інших, розповідає координаторка проєкту в Хмельницькому Наталія Тищук. За отримані 4 тисячі доларів закупили настільні ігри та обладнання для музичного супроводу. Зіграти в світ громад школярі зможуть спочатку наступного навчального року. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!